Поточні новини про ключові події п'ятниці у студії Лілія Гулей. Дивіться у випуску. Подвійне вбивство з підпалом. Пожежі у Бехтерівському провулку передувала справжня драма. Усі подробиці у випуску. Кадровий резерв для ЖЕДів. КМДА шукає кандидатури потенційних керівників житлово-експлуатаційних дільниць. Для чого? Їхали на заробітки, а потрапляли у рабство. Потужний канал торгівлі людьми викрили правоохоронці. Українців вивозили до Великої Британії. Високі, красиві, різнобарвні. У ботсад імені Гришка звезли близько 300 видів гладіолусів. Як довго триватиме експозиція? Пожежі у Бехтерівському провулку передувала справжня драма. Усередині обгоріло помешкання, знайшли тіла двох убитих жінок. З однією з них, власницею квартири, співмешкав чоловік, який вистрибнув під час пожежі з вікна, якого, власне, і підозрюють у підпалі та подвійному вбивстві. З місця події Надія Балагурак. 41-ша квартира – це все, що залишилося після страшної пожежі. Рятувальники, потрапивши всередину, знайшли тіла обидвох жінок з проколотими черепами. Ще один чоловік вискочив з 7-го поверху цієї ж квартири. Пожежа у Бехтерівському провулку сталася опівдні. В однокімнатній квартирі на 7-му поверсі вигоріло все вщент. Аби потрапити до оселі, рятувальникам спецтехнікою довелося розрізати броньовані двері. І зсередини вони ще й виявилися підпертими шафою. Дерев'яні двері, другі дерев'яні двері у квартирі, вони були заблоковані зсередині шкафом. Рятувальники, потрапивши до квартири, виявили тіло жінки у коридорі під дверми. О 13 годині 25 хвилин у кімнаті рятувальники виявили ще одне тіло жінки. Після того, як рятувальники ліквідували пожежу, за зовнішніми ознаками можна було встановити, що в обох жінок черепи були проламлені. Галина Константинівна знала обох вбитих жінок. Каже, чоловік, який викинувся з вікна, був співмешканцем 77-річної власниці квартири протягом останніх 3 років. Однак таким сусідством жінка була невдоволена. От останнє час, тижні 2 там, тому назад вона ко мені приходила, говорить, виставила його ці речі на роботу, не хоче устраюватися, нічого. Мешканці будинку досі не можуть прийти до тями. Побачене стоїть перед очима. То, що людина, ми бачили труп під домом, то, що він вистрибнув, і був пожар. Зразу загинув. Ми прийшли, він вже лежав там, по-моєму, вже зразу. Не узнаваємо, коротше говоря. Що ж насправді сталося за дверима тієї злощасної квартири, де, ймовірно, всьому передувала сутичка, нині встановлюють правоохоронці. У поліції вже відкрили 2 кримінальні провадження за фактом подвійного вбивства та самогубства. Попередньо вже встановлено, що цей чоловік винаймав в одної з жінок квартиру, проживав, вона мала наміри його виселити, тому прийшла зі своєю донькою, зять залишився внизу. Коли вона спілкувалася з чоловіком, він наніс їм численні травми, після чого підпалив квартиру, зателефонував своїм знайомим, сказав, що не хоче до поліції і викинувся з вікна. Надія Балагурак, Олександр Козуб, телеканал «Київ». Потужний канал торгівлі людьми викрили вітчизняні правоохоронці спільно із закордонними колегами. 5 років зловмисники вивозили людей на примусові роботи з України до Великобританії. Софія Сидорчак розповість подробиці. Згодилися на звичайну роботу за кордоном, а потрапили у справжнє трудове рабство. Така доля спіткала понад 200 українців. Протягом 5 років зловмисники вивозили людей на примусові роботи з України до Великобританії. До організованої злочинної групи входили представники кількох країн. Використовуючи уразливий стан наших співвітчизників, відсутність нормального працевлаштування, відсутність нормальної заробітної плати, користуючись цим, вербували громадян України під виглядом легального працевлаштування на території Великої Британії. До Польщі вони виїжджали на законних підставах, але в Польщі і в Прибалтиці, в залежності від того, яким каналом вони переправлялись, вони отримували чужі паспорти, дійсні паспорти, за якими в'їжджали вже відповідно до Великої Британії. У рабстві на території Великої Британії людей тримали в жахливих умовах. По декілька чоловіків і жінок проживали разом в одних кімнатах. Усім платили мізерну зарплату. До того ж, необхідно було оплатити переїзд до Туманного Альбіону. Злочинці повідомляли, що переїзд до Великої Британії коштує від 4200 фунтів стерлінгів до 4700 тисяч весь переїзд. І ці гроші необхідно буде відпрацьовувати. Коли наші громадяни потрапляли
на територію Великої Британії і, звичайно, змушені були працювати на відпрацювання боргу, так як злочинці застосовували і фізичну силу до них, і погрожували застосування фізичної сили до рідних і близьких. Зупинити знущання над людьми та припинити трудове рабство вдалося під час чергового перетину вже відпрацьованого маршруту. В литовському аеропорту працівники помітили невідповідність у документах двох українців та не дозволили їм вилетіти до Великобританії. На такий випадок у зловмисників існував план Б. Злочинець, використовуючи злочинні зв'язки, домовився, щоб цих двоє громадян деякий час перебували у одного з фермерів, після чого наш фігурант з України виїхав до Польської Республіки, де вже чекали на нього п'ятеро громадян України. На сьогодні правоохоронці України, Литви та Польщі встановили більше 11 учасників злочинної групи. Більше 30 потерпілих проходять по кримінальному провадженню. Тільки цього року Державна прикордонна служба спільно з Національною поліцією, спільно з колегами з інших країн вже ліквідувала 11 каналів незаконної торгівлі людьми, 12 злочинців затримано, зараз в розробці знаходиться ще 8 каналів незаконної торгівлі людьми. Софія Сидорчак, Олексій Бережний, телеканал «Київ». Внаслідок вибуху у двоповерховому будинку в Ірпіні постраждало 4 людей. 27 мешканців евакуювали. Суттєво пошкоджені 4 квартири, втім загрозу руйнування будинку немає. Вибух стався у квартирі на першому поверсі. Ймовірно, його спричинив витік побутового газу. Втім, це лише попередні версії. На даний момент в лікарні перебувають 2 особи, які отримали опіки під час цих вибухів. Ще 2 особи звернулись до лікарів, але від госпіталізації відмовились. Було проведено комісію ТЕП-ТНФ, на якій приймалися рішення щодо, по-перше, відновлення житлового будинку, по-друге, на даний момент вирішення питань щодо 27 евакуйованих мешканців. Чергове загострення на Східному фронті. Під Авдіївкою окупанти накривали вогнем наші позиції з мінометів та гранатометів, і обстріли були тривалими. Українські військові відкривали вогонь у відповідь. Внаслідок цього протистояння 3 наших бійців отримали поранення. Ще 1 травмований. І 1 військовий зазнав поранень під час обстрілу у Кримському. Подробиці зі штабу АТО. За оперативними даними, денний обстріл українських позицій бойовики влаштували для демонстрації представникам ОБСЄ напруженої ситуації в Авдіївці. У цьому районі злочинці вже неодноразово прагнуть нав'язати спільне відведення сил від лінії розмежування та створення так званої Авдіївської сірої зони. Водночас сили АТО ніколи не планували змінювати позиції, тож місто знаходиться і буде знаходитися під контролем і захистом Збройних сил України. З наступного тижня кияни отримують платіжки з підвищеними тарифами за утримання будинків та прибудинкових територій. Плата за 1 квадратний метр – 5 гривень 80 копійок. Причини подорожчання пояснив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Частина таких витрат, наприклад, заробітня платня мінімальна вдвічі зросла з часу, з 10-11 року, коли затверджувався минулий тариф. 6 разів збільшилася ціна електроенергії. От, яка рухає ліфти, яка освітлює сходові клітини, в 5 разів збільшилася відповідна вартість паливомастильних матеріалів, збільшилася вартість вивезення сміття вдвічі. От, це основні такі аспекти. Водночас у міській адміністрації розуміють, що з подорожчанням тарифів потрібно підвищувати і рівень обслуговування. Тож вирішили впровадити єдиний рейтинг роботи ЖЕД. До 10 найгірших підприємств будуть застосовувати санкції аж до звільнення керівників. А критеріями рейтингу будуть звернення людей на гарячі лінії, якість прибирання, оперативність ліквідації аварій, стан освітлення будинків та дворів тощо. А ще планують створити кадровий резерв керівників комунальних житлово-експлуатаційних дільниць. Уже з вересня претенденти зможуть пропонувати свої кандидатури, надсилаючи анкети. Це дозволить залучити нових фахівців у сферу та створити конкуренцію у комунальних структурах.
Майже 100 мільйонів гривень зарплати заборгували киянам державні роботодавці. Така статистика на 1 липня. Найбільше своїм працівникам заборгували підприємства, що входять до складу «Укроборонпрому», перебувають у сфері управління Міністерства регіонального розвитку, Міністерства аграрної політики та продовольства. Основна причина заборгованості – брак коштів через відсутність державних замовлень на продукцію, а також і через несвоєчасний розрахунок замовників. Для вирішення ситуації, що склалася, створили тимчасові комісії, які розбиратимуться з підприємствами-боржниками. Грошову допомогу нададуть соціально незахищеним киянам з нагоди Дня Незалежності. Зокрема, на доплату у розмірі 300 гривень можуть розраховувати містяни, які отримують пенсію на дітей-сиріт через втрату годувальника. По 250 гривень дадуть членам сімей учасників Революції Гідності, яким посмертно присвоєно звання Героя України, родичам загиблих бійців АТО та волонтерів. По 200 гривень виплатять громадянам, які зазнали тяжких тілесних ушкоджень під час участі в Революції Гідності, киянам-учасникам АТО, інвалідам першої групи, розмір пенсії яких не перевищує розміру двох прожиткових мінімумів, інвалідам з дитинства, людям з вадами слуху і зору. Матеріальну допомогу у розмірі 150 гривень одержать ветерани Другої світової війни та громадяни деяких інших соціальних категорій. Нагадуємо киянам, завтра на Хрещатику відкривається головний шкільний ярмарок. Торгові точки розташують на ділянці від центрального виходу зі станції метро Хрещатик до Бесарабської площі. Працюватиме ярмарок з 9 ранку до 6 вечора. Завтра для відвідувачів виступатимуть ще й дитячі колективи народної творчості. Шкільний ярмарок на Хрещатику працюватиме 2 дні. Київські пляжі небезпечні для купання. Червоні прапорці вивісили на усіх столичних водоймах. За інформацією фахівців КП «Плесо», через спеку у воді можуть розмножуватись бактерії, які при певних обставинах викликають ротавірусні і ентеровірусні захворювання. Рятувати киян від спеки покликані спеціальні рамки-розпилювачі. Таке ноу-хау встановили у парках всіх районів міста. 17 конструкцій виготовлені з деревини, до кожної прикріплено по 6 пристроїв, що розпилюють воду. Рамки не обливають людей, а тільки створюють прохолодну водяну завісу у повітрі. На таке охолодження з одного розпилювача за 6 годин витрачається кубічний метр води. Працюють рамки у найспекотніші години дня. Про враження від такого майже невидимого душу у киян розпитали наші журналісти. Прикольно, приємно. Таку спеку, яка зараз в Україні, дуже корисно, я так вважаю. Освіжає, так бризнуло і все. Такі рамки потрібно встановлювати по парках, можна навіть на площадках дитячих, там, де майданчиках дитячих, де там гуляють дітки. Щаслива родина на співочому полі серед чорнобривців. Молодий український скульптор Олесь Башук створив скульптурну композицію із силуетів чоловіка та жінки. Усередині жінки вирізаний силует дитини. Така інсталяція, на думку автора, символізує щасливу українську родину. Довкола композиції зеленбудівці висадили традиційні українські чорнобривці. Арт-об'єкт буде стаціонарним. Я вирішив підтримати сучасність і зробити двофігурну композицію, в якій, власне, третя особа є невід'ємливою частиною сім'ї. Тобто дитина, яка є силуетом, внутрішністю, власне, мами, яка навіть якщо виростає, вона все одно залишає свій слід в душі, в мами. Взагалі це українські чорнобривці, оскільки зображена українська сім'я і як продовження сонця, сім'я. Чорнобривці як символ української родини. До нас звернулися меценати, які мали бажання встановити цю скульптурну композицію, і в них було там декілька пропозицій відносно локацій. Вибрали саме цю, тому що одне з центральних місць, ну і одне з найбільш відвідуваних місць в Києві саме родинами. А вже за тиждень на співочому полі відкриється щорічний квітковий фестиваль до Дня Незалежності. Назвали цьогорічну виставку «Українське своє особливе». 200 тисяч квітів використали на створення композиції. Нині ще тривають останні приготування. А от у ботанічному саду імені Гришка вже тепер можна помилуватися надзвичайною красою яскравих гладіолусів. До столиці звезли близько 300 сортів цієї квітки. Богдан Бур'яненко вже бачив розмаїття і навіть вивчив деякі особливості вирощування. Гордо височіє синій Нептун, поряд Вабадьоко, червоноплямиста суперзірка, і все це біля малинової туманності Андромеди.
На перший погляд, звичайні гладіолуси. Якщо ж придивитись, справжній космос. Назви сортів такі ж неймовірні, як і кольори. Не кожна квітка має таку широку палітру. Барвисту колекцію на виставку привезла пані Ольга з Київщини. Вирощує гладіолуси вона і для продажу, і для власного задоволення. Коли в мене якісь негаразди чи дуже велика втома, то я виходжу на вулицю, йду до квіток, і вони мені додають наснаги, здоров'я, настрою. 300 сортів привезли квітникарі з усієї України. Є тут і популярні види, можна побачити і новинки. Один з останніх виведених – ранкова роса авторства українських селекціонерів. Несколько лет он представлялся как сеянец, но так как он показал себя со всех, по всем показателям хорошим качественным цветком, то в прошлом году мы его выпустили, да, это салатовый сорт, интересный. Гладіолус – квітка, яка полюбляє увагу. Стежити потрібно і за самими цибулинками, ретельний догляд обов'язковий і під час вирощування. Самый главный секрет успеха для гладіолуса – это его правильный полив. Поливать гладіолус мелко и часто нельзя. Его нужно полить даже при такой жаре, например, на тяжелых почвах это раз в неделю, но очень хорошо пролить. Либо на песке это два раза в неделю. Кожен рік якийсь інший сорт росте краще. Оцей рік одні сорти показують себе на вищому рівні, дуже гарно, хорошо цвітуть. А на інший, ну, другий рік вже зовсім інші сорти. На Греції кожна стріла гладіатора квітує близько тижня, а в зрізі може простояти до 15 днів. Головне – час від часу підрізати стебло, а воду міняти регулярно. Поринути у яскравий всесвіт гладіолусів можна у ботсаду імені Гришка до вечора неділі. Богдан Бринеко, Андрій Геля, телеканал «Київ». Ось такі події відбувалися у п'ятницю. Стисло лише найважливіше. Глянемо традиційно о 23-й. Ну а зараз про спортивні події дня. Євгенія Золотоверха. Залишайтесь. В ефірі «Спорт. Моє вітання». Еліна Світоліна знову здолала Вільямс. Найкраща тенісистка України здобула впевнену перемогу в третьому раунді хардового турніру в канадському Торонто над американкою Вінус Вільямс. Матч тривав трохи більше години. Українка 5 разів подала на виліт, припустилася однієї подвійної помилки і відіграла 5 брейкпоінтів з 6. На рахунку Вільямс 4 ейси, 6 подвійних помилок і 1 брейк. 6-2, 6-1 – напрочуд впевнена перемога українки. Суперницею Світоліної у чвертьфіналі стане Гарбіньє Мугуруза з Іспанії. І потішив Сергій Стаховський. Він зумів пробитися до півфіналу челенджера в словенському Порторожі. Для цього він переграв 6-го сіяного серба Філіпа Країновича. 6-1, 3-6, 6-3. І сьогодні матчем «Динамо-зірка» розпочався 5-й тур чемпіонату України з футболу. Перемогу у цьому протистоянні святкували кияни 3-0. Почав розгром Бокані, далі Ярмоленко відзначився з пенальті і вже за 3 хвилини оформив дубль. Кияни – лідери турнірної таблиці і збільшують свій відрив від «Шахтаря» до 4 пунктів. Однак чи надовго, адже вже завтра гірники в гостях зустрічаються з Олександрією. І сьогодні матч, а вже завтра на НСК «Олімпійський» будуть здійснюватися мрії. Головна спортивна арена країни святкує день народження – 94 роки. Цього дня «Олімпійський» відкриває свої двері і запрошує усіх охочих відвідати його. Будуть проводитися екскурсії за спеціальною ціною в 1 копійку. Їх початок об 11, 13, 15 та 17. Прийматимуть з радістю і подарунки, зокрема, будь-які раритетні речі, що пов'язані з історією стадіону. Окрім того, з 19-ї розпочнеться спеціальна акція, що називається «Коло бажань». Тут усі охочі зможуть не тільки пройтися чашею стадіону, а й під улюблену класичну музику, яку можна замовити на сторінці НСК «Олімпійський» в Фейсбук. Композиція має бути створена до 1923 року включно, тож організатори запрошують усіх «Коло бажань». Стадіону вже майже століття. Многими поколеннями наших зрителей, скажем так, ну, образно говоря, намолена эта арена, причем намолена позитивными эмоциями. Круг всегда был в истории, еще с библейских времен, с вавилонских, он был именно чарующим, он был символом исполнения любых желаний.
Особисто моє бажання, задумане на НСК Олімпійський, здійснилося. От Богдан Бондаренко впритул наблизився до своєї мрії цього сезону. Він пробився до фіналу Чемпіонату світу. Український з трибуни висоту з першої спроби подолав кваліфікаційну висоту 2 метри 31 сантиметр. На жаль, не зміг впоратися із цим завданням інший український з трибун Андрій Проценко. А от жіноча збірна України з баскетболу провела перше тренування під керівництвом нового головного тренера. Кирило Большаков замінив на цій посаді Володимира Холопова. У червні команда не змогла пробитися до чвертьфіналу Чемпіонату Європи. Це і стало передумовою заміни. У розширеному списку Большакова 28 гравців. На першому тренуванні були присутні 11. Інші залагоджують свої клубні справи. Багатьом до кінця літа треба встигнути знайти собі команду. Після вступного слова розпочалася інтенсивна робота. Відпрацьовували китки з різних дистанцій. Виснажливий швидкий прорив проти пресингу. Провели спаринг жовті проти синіх до 20 закинутих. Його останні виграли 20-14. Нагадаємо, у листопаді збірна України розпочне боротьбу у відборі на чемпіонат світу. Суперники – збірні Іспанії, Нідерландів та Болгарії. У мене зараз хороша позиція в тому, що всі дівчинки для мене рівні. Я не тренирую никакую команду, вже лет 8 не працюю з жінським баскетболом, в жінському баскетболі, або 9 навіть, да? Вот, и получается, что они все для меня одинаковы. То есть я могу их оценить трезво, глядя со стороны, объективно абсолютно, и действительно определить в этой ситуации, кто сегодня сильнее. Мы уже настолько привыкли к той обстановке, которая у нас была, что это не вылилось в хороший результат. Поэтому перемены, вот у нас новая дисциплина, новые комбинации. Ну а наразі це все. До зустрічі.